Для нас надзвичайно важлива широка солідарність міжнародна для протидії російській агресії проти України. Саме тому тут я ПАРЄ для того, щоб відстоювати інтереси України. Сьогодні я провів цілий ряд зустрічей зі своїми колегами з різних країн. І тема всіх цих зустрічей одна – як посилити позиції України, як захистити Україну, як зробити так, щоб вся Європа і весь світ зрозумів, що ми в Україні захищаємо не лише власну територіальну цілісність і суверенітет. Ми захищаємо мир в Європі, ми прагнемо відновлення миру в Україні. Моє завдання, щоб в Україні не гинули люди, військові, і мирні громадяни. І тому ми повинні відновити мир. Немає, на жаль, лише військового вирішення проблеми Донбасу, тому має бути широка стратегія, спрямована на реінтеграцію Донбасу, звільнення, розширення антигітлерівської, антипутінської коаліції на протидії російської агресії, поглиблення санкцій і головне відновлення української економіки. Буде сильна економіка, буде сильна армія, буде сильна оборона і сильна наша рідна держава.